Дефолту не буде. Україна домовилась про списання 20% боргу з комітетом приватних кредиторів. Про це на засіданні уряду повідомила міністр фінансів Наталія Яресько. Тож, замість 19 мільярдів, країна виплачуватиме близько 15. Також за новою угодою погашення кредиту відтермінували на 4 роки. За попередньою домовленістю, Київ мав почати здійснювати виплати вже у вересні. У відновлення, дякую за підтримку, особливо дозволяє негайно списати борг до 4 мільярдів доларів США. Україна не буде платити ці кошти взагалі та не буде сплачувати відсотки по них. Натомість вона зможе спрямувати ці кошти для фінансування найбільш важливих для держави напрямків. Перш за все, це соціальні видатки, національна оборона країни, національна оборона країни. Це умови, які жодна велика країна, не член Єврозони, ніколи не отримувала з 2000 року. І п'яте, ми випускаємо інструмент, який зацікавлює інвесторів в економічному зростанні і зацікавлює інвесторів в вкладанні коштів в українську економіку.